Христос рождається, славимо Його. Дорогі брати і сестри у Христі, шановні земляки, жителі нашого дорогого краю Закарпаття, святкуємо прекрасні різдвяні свята, входимо в новий рік 2017. Господь дав нам дожити Його, хоча з трудностями, і багато з наших земляків, на жаль, не дожилося цього свята і Різдва Господнього. Я хочу на початку висловити моє співчуття тим родинам, яких близькі загинули на сході нашої держави. Церква старається бути близькою їхньому гору, допомогти, і тому хочу сказати, що можете звертатися до нас, можете звертатися до єпархіального Карітасу. Бажаю, щоб ми могли завершити рік, який починаємо, уже в мирі і без війни. Це є дуже важливо для нормального розвитку людського суспільства. На Різдво святкуємо прихід Божого Сина в людському тілі на нашу землю. Бог предвічний воплотився. Так співаємо у наших колядках. Прославляємо цю подію, дякуємо Отцу Небесному за той найбільший дар, який нам дав у своєму Сині, нашому Спасителю. Це є час, коли наші сім'ї збираються разом, коли разом приходять в церкву. Приходять люди, які, може, багато місяців прожили на заробітках. Вітаю всі наші родини. Вітаю всіх наших людей. Також тих, які є самітні, які не мають своїх близьких. І бажаю, щоб ніхто не відчував себе самітним на ці свята любові, свята народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри у Христі, будьмо солідарні. Звернімо увагу на тих, які є самі. Попробуймо запросити на вечеру, в щедрий день, в той день, коли святкуємо або починаємо святкувати Різдво Господне. Поділмо се. Так, як Господь поділився своєю любов'ю, яку нам передає, заохочує і нас, які називаємо себе християнами, щоб поділилися, щоб ми не були закритими. Найбоже благословення знійде на всіх вас, на всей наш край, на всю нашу державу, на нашу землю. Щоб всі люди могли жити в мирі, злагоді і любові. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'єм, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Христос рождається, славимо Його.